Доброго вечора. В ефірі новини на відкритому. В студії для вас працюю я, Марко Ручка. Вітаю. І про головні події цього дня дивіться просто зараз. Міністерка освіти та науки України прибула до Дніпра з робочим візитом. Ситуація з просіданням гуртожитку номер 2 Дніпровської політехніки досі не вирішена. Новий театральний сезон в Україні розпочато. У Дніпровському спорткомплексі «Олімпія Плюс» пройшли всеукраїнські змагання із дзюдо. І про це все більш детально. Міністерка освіти та науки України на Дніпропетровщині. Сьогодні Ганна Новосад проїхала навчальними закладами області. Охопила всі напрямки освіти – дошкільну і профтехосвіту та інклюзію. Ганна Новосад разом із головою Дніпропетровської облдержадміністрації вийшли на спільний прес-брифінг. Розповіли про реформування галузі освіти в Україні та в нашому регіоні. 10 навчальних класів, гуртожиток, кілька лабораторій. Міністр освіти та науки України Ганна Новосад відвідала Дніпропетровський обласний медичний ліцей-інтернат. Щорічно він випускає близько 6 десятків абітурієнтів. Наразі тут навчаються 212 учнів. У минулому навчальному році медліцей мав найкращі в області показники по ЗНО. Задоволені рівнем підготовки і ті, хто після закінчення цього закладу вирішив назавжди пов'язати своє життя з медициною. Я дуже завдячую ліцею і за колектив, і за ті дружні стосунки, де між одногрупниками, але все-таки це великі привілеї для абітурієнтів під час вступу. Єдине, можливо, не вистачало вільного часу. Тут трошки навчило, як раціонально витрачати свій час і під час навчання в академії, як все встигати, коли встигнути все неможливо. Пройшовшись навчальними кабінетами та поспілкувавшись з педагогічним колективом і учнями ліцею, міністр освіти та науки України залишилася задоволеною. Каже, це гарний приклад освіти для старшокласників. Одним з наших завдань, власне, побудова мережі старшої профільної школи і ось таких наукових і академічних ліцеїв на кшталт того, в якому ми зараз перебуваємо. І дуже важливо буде, власне, географічне розташування. Знову ж таки, повторюся, місце для проживання, тобто гуртожитки. Один заклад, в ідеалі він точно має мати один профіль, але зважаючи на певну потужність закладу, ми можемо говорити про кілька профілів, але, безперечно, це залежатиме дуже сильно від того, яка буде матеріально-технічна база в цьому закладі. Особливу увагу приділять і опорним школам. На Дніпропетровщині їх зараз 46, та мережу будуть значно розширювати. Про це голова Дніпро-ОДА Олександр Бондаренко заявив під час спільного з пані Новосад прес-брифінгу. Він запевнив, це будуть відремонтовані будівлі, нові книжки та спортінвентар, досвідчені педагоги та цікаві факультативи. Де будуть розміщуватися ці школи та скільки потрібно коштів на втілення в життя цих амбітних планів, вирахують за допомогою діджитал-мапи. Сучасний інструмент діджитал-мапа, на який ми бачимо відстань від міст до селищ, скільки там населення проживає, яка там дорога. Тобто зараз ми будемо створювати мапу опорних шкіл з оптимізацією логістики дітей. Якщо потрібно, будемо створювати додаткові маршрути логістичні завдяки програмі «Шкільний автобус». Вчора ж Ганна Новосад відвідала гуртожиток номер 2 Дніпровської політехніки. Там наразі відбувається технічне обстеження, що мусить виявити причини руйнування будівлі. Одна з робочих версій, повідомили в профільному міністерстві, технічні отвори, що зробили під гуртожитком в межах будівництва метро. Ганна Новосад особисто відслідковує ситуацію. Юлія Мельниченко, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий». Проблема з просіданням гуртожитку номер 2 Дніпровської політехніки досі не вирішена. Нагадаю, 5 жовтня стіна будівлі тріснула і поряд з нею утворилося провалля. Студентів негайно евакуювали і досі туди нікого не пускають. Над усуненням проблеми працює спеціально створена комісія. Вона збирається кожного дня. Наразі комісія вирішить, чи пускати вулицею поруч з аварійною будівлею громадський транспорт. Мы уже изучили полностью состояние конструкции, знаем, где опасная часть, где не опасная часть дома. И разработали уже рабочие чертежи. Там будет усиление изнутри и снаружи будет рама временная возведена для подхвата этих висящих конструкций. И тогда исчезнет угроза обрушения. Патрульні рятували жінку, яка впала до криниці.
Чоловік зателефонував до правоохоронців та сказав, його дружина впала до криниці, у неї паніка. Саме екіпаж поліції першим прибув на місце виклику. У 18-метровому колодязі знаходилась потерпіла. Як виявилося, у колодязь впав її пес, а жінка полізла його рятувати. Не втрималася і зірвалася. Патрульні разом з рятувальниками витягли і жінку, і песика. Вони дивом не постраждали. Як це було, дивіться далі. Бачиш лестницю, Кать? Смотри, зараз дотягнуть до лестниці, ти візьми за нею рукою. Не попускайте. Слышиш? А то, бабага. Ні, тебе не уронять, Кать, смотри. Хочете заробляти від 11 тисяч гривень, тоді на вас чекають у Нацполіції. Наразі проходить набір до лав поліціянтів. Відкрито 63 вакантні посади. Для участі необхідно заповнити онлайн-анкету та зібрати пакет необхідних документів. Держава гарантує працівникам стабільну заробітну плату, отримання житла у лізинг та професійну підготовку за міжнародними стандартами. Конкурс до 13 листопада. Детальніше про його умови на головному сайті поліції України. Зручно, швидко і без черг у центрі Солонянської об'єднаної громади відкрили центр надання адмінпослуг. Тепер він обслуговуватиме майже 14 тисяч мешканців ОТГ. Подробиці у нашому сюжеті. СНАП у Солонянській громаді відповідає сучасним стандартам та вимогам Європейського Союзу. Наразі центр надаватиме 127 адміністративних послуг. Людина, прийшовши до нас, написала заяву, на яку їй послугу необхідно отримати, якийсь документ, і через певний період часу вона отримала цю довідку і залишається довольною. СНАП створили в будівлі колишнього дитсадка. Він пристосований і для людей з обмеженими можливостями. Всі послуги будуть отримувати в одному місці. Тому наші фахівці пройшли дуже добру підготовку, пройшли стажування. Вони вже в нас прийняті на роботу з травня місяця. І сьогодні ми вже підводимо підсумок того, що вони вже готові сьогодні, програмне забезпечення встановлено і працювати. Належниць СНАПу Солоному створили завдяки програмі «Юліт з Європою». Громада спосеред 45 учасників виграла грант. Програма «Юліт з Європи» зайшла на територію Дніпропетровської області взимку минулого року, 2008 році. Тоді стартував перший раунд програми, і на сьогоднішній день вже відбулося 4 раунди програми. І обов'язково у нас в усіх раундах громади, також міста обласного значення, брали участь. І сьогодні я сказала про те, що найближчі місяці ми відкриємо ще 19 центрів. Це дійсно центри, які будуть відкриватися на територіях, які були учасниками першого, другого та третього раундів програми. Наразі в об'єднаних громадах Дніпропетровщини вже 13 СНАПів. Загалом їх в регіоні 61. Кристина Малікова, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий». Сьогодні вночі на проспекті Івана Мазепи комунальники ремонтуватимуть трамвайні колії. Роботи триватимуть з 21 години до 4 ранку – від вулиці Сидоренка до вулиці Київська. Рух електротранспорту відновиться за графіком. Аль-Басир, що з арабської означає «всевидючий», проникливий. Під такою назвою Кам'янському відкрили першу в історії міста мечеть. Визначна подія відбулася цими вихідними. Як святкували мусульмани, дивіться далі у сюжеті. «Іннама я'муру масаджид Аллахи ман амана біллахи валь яумі ла». Два роки очікувань, гроші власними силами та за допомогою благодійних внесків вірян. Мусульманська спільнота Кам'янського відкрила мечеть Аль-Басир. Карім 7 років тому переїхав з родиною до Кам'янського з Єгипту, в храму Радія, бо тепер має місце, де звертатися в молитвах до Бога, вивчатиме свою культуру, релігію.
На каждую пятницу мы ездили в Днепропетровск. Я говорю Брамия, я ездил туда, в Днепропетровск, каждую неделю. Зимой холодно, для вас нормально, но мы не местные, поэтому холодно. Ездили туда и обратно было трудно. Мечта у нас была, что здесь есть в город. Но тогда в начале было 3-4 человека только. 3-4 человека собрали в квартиру, как я вам сказал, а потом, слава Богу, что у нас сейчас такое мечеть. Мечеть збудували у середмісті Кам'янського. Будівля двоповерхова. Перший для 25 жінок, другий для 100 чоловіків. За мусульманськими канонами жінки і чоловіки мають молитися порізно. Сьогодні у нас відкриття першої в історії цього міста мечеті. Перша мечеть, которая была мечтой многих мусульман. Очень многие люди здесь собирались раньше, собирались по квартирам, собирались в каких-то съемных маленьких офисах. Но мечта у многих была построить мечеть. На урочисте відкриття мечеті приїхало чимало гостей та мусульман з Харкова, Запоріжжя, Дніпра та інших міст України. На святкуванні також був і муфтій Духовного управління мусульман України УМА Саїд Ісмагілов. Він акцентував на важливості першої мечеті у Кам'янському. Щиро вітаємо мусульман міста Кам'янське з цією визначною подією і маємо велику надію, що ця мечеть буде місцем духовного розвитку, проповіді найкращих моральних якостей, братерства, єдинства і толерантних взаємостосунків між послідовниками різних релігій у Кам'янському і в усій Україні. Дарина розповідає, ця мечеть має велике значення для відвідувачів, оскільки є де збиратись. Адже раніше вони з вірянами їздили до найближчої мечеті до Дніпра. Зараз, коли построїли мечеть, это очень большое значение имеет для прихожан. Нам теперь есть где собираться. Раньше, мы просто ездили в Днепропетровск, то есть ближайшие мечети, это и на левый берег Днепропетровска, и на правом берегу Днепропетровска. А сейчас, вот, альхамдуля, появилась у нас мечеть, где можно приходить, собираться. Надалі у планах у імама біля мечеті звести будівлю, де будуть класи для навчання арабської мови, ісламської культури та їдальня. Микита Доброславський, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». Співаючі роботи, трансформери, видовищні експерименти, найкрутіші технічні стартапи та лекторії. Вихідними у Дніпрі пройшло головне інженерне шоу України. У такий спосіб організатори фесту намагалися довести. Бути інженером – це круто. На сцені рок виконують музиканти, зібрані з металолому. У кожного своя історія. Басиста зібрали з механізмів, які були частиною ковбасної лінії, а барабанщик у минулому був багаторуким роботом-малером та фарбував кораблі. Завдяки групі німецьких винахідників 4 тонни металу не вирушили на звалище, а стали справжніми зірками. Один такий стрункий хлопець і активно рухається, потрапляє в музику. А другий такий мачо-фронтмен. У них різні характери, і це робить їх популярними. У барабанщика 4 руки, у гітариста 78 пальців. Незвична група грає на справжніх музичних інструментах і підтанцьовує. Роботи поводяться як справжні рокери. Це дуже динамічно, коли вони виходять і виконують музику, це справжній метал. І ти це бачиш, у них є характер, залізний характер. В іншому павільйоні відвідувачів теж розважають роботи. Одні з ростом з 10-річну дитину, інші – понад 2 метри. Вони виконують команди та спілкуються з дітьми. Пішов шарик, пішла послідовність. Машина Голдберга – саме так називають пристрій, який виконує дуже просту дію незвично складним чином. Ця готує яєчню за допомогою магнітофона, повітряної кульки, іграшок і домкрата. Цю машину сконструював Ігор Кочет. Працював над нею 4 місяці. Збирав необхідні деталі, продумував послідовність дій. Интересный такой момент, что по сути нет никаких ограничений, делай из чего хочешь. Ехали, искали, допиливали, то есть какие-то элементы. У нас, в принципе, используется много таких, скажем так, кухонных вещей и сурово-технических вещей. Усі ці дослідження та винаходи на техфесті показують з однією метою, щоб інженерними науками захоплювалися якомога більше людей. Юлія Черкаська, Тетяна Остролуцька, Дар'я Анісімова, Open News, телеканал «Відкритий».
Новий театральний сезон в Україні розпочато. У Дніпрі в Національному музично-драматичному театрі імені Шевченка відкрився традиційним театральним фестивалем «Феєрія Дніпра». Долучилися до прекрасного і наші журналісти. Вже втретє у Дніпрі театральний сезон відкриває фестиваль «Феєрія Дніпра». Торік фестиваль зібрав понад 5 тисяч глядачів. Цьогоріч, сподіваються організатори, буде не менше. Головне покликання фесту – залучити якомога більше людей до культурного дозвілля. Наш регіон – це трудівник, регіон, який може добре працювати. І наше завдання було забезпечити якісний, цікавий досуг, який може собі дозволити Дніпро і наша область. Відкрила фестиваль вистава «Свідчене весілля». Вона за мотивами історичної драматичної п'єси Івана Кочерги. Дякувати будемо ми своєю патріотичною виставою, яка була багато років закрита, її не дозволяли ставити на сценах театрів. Ось і ми вирішили її поставити у себе. Називається вона «Свідчене весілля». На відкриття фестивалю завітало чимало дніпрян та гостей міста. Кілька років вже проходить цей фестиваль. Моя дружина дуже, скажімо так, полюбляє, вона значно частіше ходить, а я так на відкриття і на якісь знаковості. Ну, театр, звісно, прекрасне дійство, і тому його завжди цікаво дивитися. Ну, надіюсь, що відкриття нового театрального сезону принесе радість посетителям сьогоднішнього мероприятия. Попереду на театральних поціновувачів чекають ще 8 вистав з різних українських театрів. Головний театральний фестиваль області триватиме до 26 жовтня. Марко Ручка, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий». Бігти за мир. У Дніпрі відбулась вже 75-та естафета «Миля миру». Вперше спортсмени взяли участь у цьому забігу у 1944-му. Тоді його приурочили до визволення Дніпра від фашистських загарбників. За 75 років естафета жодного разу не переривалася. Уже 4 покоління Дніпра беруть участь у «Милі миру». Близько 1000 юних спортсменів, школярі та студенти. Ганна бігла за мир вперше, хоча легка атлетика – її улюблений вид спорту. Традиционный пробег мне он нравится, это интересно, незабываемые эмоции во время пробега. А от Юрій вже не вперше підтримує мир бігом. Обрав собі дистанцію 1,5 кілометра. Легкою атлетикою займається вже 5 років. Спортсмен радить не пришвидшувати темп на початку, а зберегти сили на фінал. Сложності, в общем-то, нет. Я думаю, тяжело тем, кто не опытный, для кого это первый раз. Но мне кажется, главная задача – это добежать, не сойти, не идти пешком, как многие. Ну, просто дотерпеть до фініша. Переможців «Милі миру» визначили окремо у всіх категоріях – учні шкіл, студенти технікумів і вишів, любителі бігу серед чоловіків та жінок. З 44-го року. От ще не закінчилась війна, тут вже біжали. Біжали ради міра. І от зараз ми біжимо точно так же ради міра. Аліна Мирко, Дар'я Анісімова, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпровському спорткомплексі «Олімпія Плюс» пройшли всеукраїнські змагання із дзюдо «Патріот». Як це було, бачили журналісти «Відкритого». Всеукраїнський турнір з дзюдо «Патріот» вже другий рік поспіль проходить у Дніпровському спорткомплексі «Олімпія Плюс». Змагання вже стали традиційними і проводяться до Дня захисника України. Ми багато робимо для розвитку дзюдо, і ми бачимо результати. І наша ціль вже не тільки Олімпіада 2020 року, а й мати своїх представників Дніпропетровської області на Олімпійських іграх 2024 року. За словами президента Федерації дзюдо у Дніпропетровській області Михайла Кошляка, розвивати спорт та виводити його на якісно новий рівень вкрай важливо. Та кожному спортсмену бажає досягти високих результатів. Ці соревновання дозволяють нам популяризувати дзюдо і можливість відібрати дітей на дальніші турніри і збори. Путь побіді сильніше. Більше 150 учасників 15 та 16 років з різних куточків країни змагалися в різних вагових категоріях. Для кожного з них ці змагання – це крок вперед. Перш за все, це досвід. Ну, навіть якщо програю, нічого не займу, то треба вчитись на помилках. Я надію, звісно, на якусь перемогу. Ну, це буде для мене дуже велика самооцінка.
Один із партнерів турніру – благодійний фонд «Мироздання». Він займається організаційними питаннями, призовими медалями та сертифікатами. Я хочу сказати, що я кажу з тим, що наш фонд підтримує всі проекти Федерації дзюдо Дніпропетровської області, особливо такі знакові, як цей турнір і «Українка», «Прищепа», «Абсолютний чемпіонат». Ми завжди беремо на себе аренду зала, повну рекламну інформаційну підтримку, багато всього другого, щоб організація пішла на високому рівні. Поєдинки всеукраїнського юнацького турніру «Патріот» тривали більше 5 годин. Господарі татамі завоювали 15 нагород: 4 золоті, 3 срібні, 8 бронзових медалей. Марко Ручка, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтеся і до зустрічі вже у наступному ефірі.